Дорогі квадратні метри. Родичі 91-річної прикутої до ліжка киянки, які живуть за кордоном, звернулись по допомогу до юристів. У них виникла підозра, що квартирою немічної жінки намагаються заволодіти пройдисвіти, щоб схилити її до переписування заповіту. Вони навіть підсипали їй якихось сильнодіючих ліків. Старенька вже нібито погодилась підписати всі необхідні документи у присутності нотаріуса. Водночас адвокати, які взялися за справу оперативно, встановили до можливих махінацій з нерухомістю причетна доглядальниця жінки і прийшли в помешкання самотньої пенсіонерки до візиту нотаріуса. Планувалося, що з договором, з заповітом оформлять по одній другій частині. Одна частина на особу, яка доглядає, і одна друга частина, тобто на цього ж родича, який так само проживає за кордоном, має дуже скрутне грошове становище для того, щоб ці грошові кошти від продажу вказаної квартири потім переслати туди ж за кордон.